Я не знаю, чи ви почуєте на моєму фоні звуки стрілкового бою та звуки вибухів, бо п'ятий канал сьогодні на Донеччині. І ось такі FPV-дрони, реп-системи та мавіки до сих пір з дня у день для наших воїнів є найдефіцитнішою та найнеобхіднішою позицією. Проїхати за день сотні кілометрів і почути на різних ділянках фронту – дрони конче потрібні. І їх катастрофічно бракує. Про це нам розповіли бійці як на Донеччині, так і на Харківщині. Розглядають чергову партію FPV-дронів і радіють, бо це збережені життя українських військових та знищені росіяни на нашій землі. Бійці вкотре зауважують – дронів досі замало. Те, що відходить від держави, це дуже мінімальна кількість на бригаду. Це може бути сотня-дві на бригаду. Може трошки більше інколи, але ми їх стараємося не брати, тому що ці дрони, вони вже мають неактуальні комплектуючі, і ми змушені звертатись до волонтерів, друзів, знайомих, робити збори і таким чином закривати потребу. В день максимально на екіпаж було 66 вильотів, а на місяць на всі екіпажі доходило до трошки більше 1500. Зараз і така війна, що FPV замінює набагато краще. Саме безпосередня річ, яка знаходиться на лінії вогню. Є багато знищеної техніки ворога, і танки є, і БМП їхні. Техніка й окупанти знищені і водночас врятовані життя українців. А це найголовніша перевага FPV-дронів. Та поруч і так звані весільні мавіки. Одначе, попри смішне прізвисько, серйозність і необхідність цих пташок не зменшується. Бо ж це очі наших воїнів. І завдяки злагодженій роботі бійці ЗСУ прицільно нищать росіян на нашій землі. FPV – це дійсно засіб перемоги. Їх кількість прямо пропорційна результату on the ground, прямо на землі. Якщо ти можеш випустити в день 30, 40, 50 FPV по ворогу, це значить, що ти повністю контролюєш, що не просто контролюєш, ти його знищуєш, ти повністю тримаєш зону там до 10 кілометрів від лінії бойового зіткнення під повним вогневим контролем. Чим більше FPV, тим пустішою від ворога буде наша земля. Та щоб склади бригад не стояли довгопусткою, постійно допомагають як FPV-дронами, так і іншим устаткуванням благодійники. 30 мільйонів гривень – сума, на яку цього разу привезли техніки фонд Порошенка та громадська організація «Справа громад». Нами закуплено 40 тисяч, а поставлено в міста 33 тисячі FPV-дронів. Звичайно, що ми б хотіли перейти на більш високотехнологічні речі. Ми ще здивуємо наших противників, ефективністю нашої зброї. FPV дрони має обов'язково поставляти за державні кошти. На підтвердження цих слів бійці розповідають про свої бої на Донеччині і кажуть, якби не благодійники, втримати лінію фронту було б неможливим. Наш батальйон, він штурмовий, і він тримає участок фронту десь 3 з копійками кілометри. Росіяни за останні 4 місяці не пройшли ні метра. І дуже-дуже велика частина цього успіху і цього результату – це є ваша допомога. Ну, я серйозно, ми за 4 місяці не отримали жодного. Дуже дякую. А це вже наша колишня колега, а нині речниця батальйону «Сармат» Ірина Шевченко. Вона з побратимами не просто радіє волонтерській допомозі, а відразу розповідає про ефективність дронів фонду Порошенка. Каже, нищать росіян чимало і прицільно, ба більше. Один із літунів батальйону на позивний Джеронімо каже, використовують FPV по кількадесят разів, чим здивували п'ятого президента. FPV себе дуже добре показало, вони дуже класні в керуванні, немає жодних проблем з платами ініціації. Просто беремо системи скидів, сервоприводи ставимо на саму FPV і використовуємо її багато разів. Чому так? Тому що один виліт на велику відстань може бути невдалий. А коли можна взяти, зацепити гранату і полетіти, скинути, повернутися, ще раз її зачепити і так робити 20-30, а мабуть і 100 разів, то буде на краще ефективніше. Того покидька, що там буде, він вже може сховатися. А так ми вилетіли, ми знаємо, що він десь там у підвалі. Одну гранату скинули, там ще одну гранату і мурижимо його. От взяти тих пройдисвітів, які зараз гроші, платники податків, гроші партнерів використовують на будівництво доріг, на брехливий телемарафон, ну все проведіть виїзне засідання тут, або може в Покровську,
і самі побачити, наскільки важлива кожна копійка, щоб наші воїни мали FPV-шки, зброю, реби, мавіки, броні автомобілі, бути сам ЗСУ. А ще усі бійці одностайні. Якою б не була техніка, якщо немає людей в армії, її нікому буде використовувати. Як і захищати Україну? Один підрозділ війну не виграє. Повинні ефективно це використовувати всі. І повинні ділитися своїми навиками один з одним. Приходьте в Збройні Сили України, тут вас всього навчать. В тому числі багаторазового використання дронів камікадзе. Амінь. Олена Рибінська з Харківщини й Донеччини. П'ятий канал. Густий дим вкрив столицю. Від ранку у місті було важко дихати. Якість повітря привела Київ на перші сходинки світового рейтингу забруднення. У міській адміністрації пояснюють, це наслідок пожеж в області. Як цей день пережили кияни і як захиститися від брудного повітря, коли стане безпечно, дізнавалася Каріна Шевченко. Голова болить і дуже сушить в роті. Складно дихати, першить в горлі, все погано, голова болить. 6-7 десь так вже взагалі дихати не можна. Такі симптоми протягом дня відчували кияни, скаржилися на брудне повітря у місті. Від ранку столиця потерпала від смогу. Київ опинився на перших сходинках світового рейтингу забрудненості повітря сервісу IQAir. Станом на ранок 20 вересня показники якості повітря перевищували норму у 9 разів. Причиною погіршення якості атмосферного повітря є пожежі в екосистемах в Київській, Чернігівській та Сумській області. Переважно це пожежі на торф'яниках, але, на жаль, маємо пожежі і в лісах, в тому числі. Також на стан нашого повітря впливає і метеорологічна ситуація, яка склалася сьогодні в Києві. Фактично відсутність вітру не дає можливість забруднюючим речовинам швидко розсіюватися. Перевірити рівень небезпеки повітря можна у додатку «Київ-цифровий». Нині ми перебуваємо у центрі столиці, і тут повітря шкідливе. Додаток показує – небезпечний рівень на лівому березі столиці. Така ситуація була о 12-й годині. Вже за 2 години Київська міська адміністрація повідомила – стан повітря в місті покращився. Показники перевищували норму майже у 5 разів. У Міністерстві довкілля кажуть, що така ситуація виникає щоосені. Повітря забруднюється і через перепади температур, які спричиняють пожежі. Кожна пожежа може виникнути з двох факторів. Це природній фактор і це людський фактор. Звичайно, на природній фактор ми впливати з вами не можемо. Можемо тільки впливати в більш таких масштабних категоріях. Але саме людський фактор, який впливає, це в першу чергу залежить від нас. Зменшити спалювання сухої рослинності в себе на ділянках. Це бути обережним з вогнем. В лісових масивах. Це в першу чергу не осушувати певні території. Найбільше потерпав лівий берег столиці. У Міндовкілля пояснили, все через щільну забудову районів. Закликали киян у разі погіршення повітря користуватися громадським транспортом. Місцева адміністрація надала список рекомендацій, як пережити цей період без шкоди здоров'ю. Закрити вікна у приміщеннях, обмежити перебування на вулиці, пити багато води, користуватися очищувачем повітря та увімкнути його на максимум. Лікарі закликають не нехтувати цими правилами. Особливо це стосується літніх людей, вагітних та тих, хто має алергію. Люди, які мають хвороби дихальної системи, це алергічні рініти, це хронічні бронхіти. Ці люди теж в зоні ризику, тому їм гуляти під час великого диму та смогу і займатися справами фізичними не бажано. Тому що може бути загострення, утруднення, дихання, можуть появитися відчуття нехватки повітря. Відчуття задухи. Вже надвечір стан повітря у столиці покращується. У системі IQAir позначка вказує, що забруднення перевищує норму у 3 рази. Ми це покращення вже побачили сьогодні в другій половині дня, але це все буде залежати від того, як наші пожежники, як наші всі органи, які задіяні в гасінні пожеж, справляться і локалізують певні ділянки. Також це буде залежати від швидкості та напряму вітру, тому що вітер може змінитися і в інших містах підвищиться концентрація речовин, а в місті Києві ми цього не відчуємо. Міністерство довкілля разом із місцевими органами самоврядування спостерігають за рівнем безпеки повітря і в разі ризику обіцяють оперативно інформувати українців. Каріна Шевченко, Віталій Залевський, Олексій Іванченков, П'ятий канал.